Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 травня. Сьогодні у випуску. Сумський виконком не подовжив тимчасовий тариф на вивіз сміття компанії «Сервіс Ресурс». Аби підкорити гори, обрали Крим. Сумські студенти пояснили, навіщо поїхали на окуповану територію. Сумщина взяла участь у міжнародному дослідженні якості освіти «ПІЗА-2018». У п'ятірці кращих в Україні сумські щепкінці із лісовою піснею увійшли до фіналу всеукраїнського фестивалю. Сумський виконком не подовжив тимчасовий тариф компанії «Сервіс Ресурс», яка займається вивезенням сміття. Натомість заслухав звіт про виконання міського бюджету, стан сумських ринків і підготовку до літньої оздоровчої кампанії. На засіданні виконкому міськради присутні 13 його членів. Розпочинають зі звіту Департаменту фінансів про виконання бюджету. Крім того, вносять на розгляд міської ради питання про затвердження концепції індустріального парку «Суми». Визначена земельна ділянка в районі заводу «Централіт», орієнтовна площа 24 гектари. Якщо ми навіть не задіємо кошти державного бюджету, можна на умовах сумісного співфінансування. І там рядом точки підключення, там дорога, там мережі, дуже такі привабливі участки. У нас вже є технологія, яку ми провели комунікації, дали земельну ділянку, вони побудували завод. Це як приклад і вже наступна черга, вони ще один завод зараз будують. Члени виконкому заслуховують звіт про стан торгівлі на сумських ринках у весняно-літній період. Найбільше нарікань на стихійну торгівлю. Далі про підготовку до оздоровчої кампанії дітей. Влітку 2018 року планується робота 65 закладів оздоровлення і відпочинку. З міського бюджету на організації проведення оздоровчо-відпочинкової кампанії виділено 9 мільйонів 129 тисяч 665 гривень. Зміни у позашкільних заходах торкнуться сумських дітей через трагедію у Білорусі. Вчора мною було відповідне доручення дане до того часу, поки не отримаємо повністю перевірений транспорт і надання документів від патрульної поліції і до голови трансінспекції, до цього періоду припинити всі поїздки, екскурсії дітей міста Суми. Члени виконкому переходять до коригування тимчасової ціни на вивезення сміття. Компанія «Сервіс Ресурс» просить подовжити термін дії тарифу до 1 вересня. Він скоригований тільки по мінімальній заробітній платі, котра дорівнює 3700. Як ви думаєте, буде якась людина, якийсь робітник, робити за таку заробітну плату? У нас зараз катастрофічно не вистачає людей, котрі працювали. Зауважить, до підприємства «Сервіс Ресурс» в рази менше, ніж до «Амусу». І це підприємство, воно в міру того тарифу, який зараз у нього є, свої обов'язки виконує краще, ніж у представників громадськості щодо підвищення своя думка. Треба робити перерахунок фактичного виконання тарифу. Про це зараз всі мовчать. Прикриваються мінімальними зарплатами всім. Сотні тисяч гривень кожен місяць ми сплачуємо зайве. Скажіть, ми проголосували до 1 червня. Зараз ми проголосуємо до 1 вересня. 1 вересня проголосуємо до 1 листопада. Ну, воно ж повинно колись закінчитися, такі от прийняття таких рішень. Суперечки тривали протягом години. Зрештою, члени виконкому відхилили проект рішення, доки не буде економічно обґрунтованого розрахунку тарифів на послуги ТОВ «Сервіс Ресурс». Микола Сурженко, Сергій Матенко, АТВ. Сумські студенти, що вивчають туризм, пішли в похід. Аби підкорити гори, обрали Крим. Тепер дії майбутніх педагогів та керівництво вишу обговорюють усі вітчизняні та російські ЗМІ. У Міністерстві освіти України обіцяють перевірити, чи насправді студентів направили на практику до окупованої території. У Сумському педагогічному університеті побувала і наша знімальна група. Новина про студентів Сумського педагогічного університету, які нібито вирушили на практику до окупованого Криму, поширилась у ЗМІ та сколихнула соціальні мережі.
Питанням зацікавились у Міністерстві освіти. Сам ректор університету зазначає, практику на півострові студенти не проходили. Це був туристичний похід. І за дозволом на поїздку до нього не звертались. По університету сьогодні, за моїм розпорядженням, від 10 травня проводиться службове розслідування. І я хотів би з перших вуст почути про цей туристичний похід від студентів, від викладачів, щоб ми мали таку всебічну точку зору, як це відбулося, чому це відбулося. Викладачі кафедри туризму зізнаються, про поїздку знали, але вона співпала з травневими святами, тому вирішили не повідомляти про неї керівництву. Студенти вирішили поїхати самостійно, тому що і не потрібно було додатково когось повідомляти, тому що там не зачіпають тільки 4 робочих дні. На питання, чому обрали саме Крим, відповідають, на півострові найсприятливіші умови для того, аби підвищити спортивну майстерність. Адже усі учні – це майбутні фахівці з туризму. Навесні, у травні, у квітні місяці – це найкращий регіон для здійснення категорійного спортивного походу, тому що він найбезпечніший регіон поєднання туристських ресурсів, повністю задовольняє те, що достатня кількість погодних, сталих погодних умов, відсутність сходження лавин. Поїхати без інструктора студенти не могли, тому запросили із собою одного з викладачів. Ми давно хотіли посетити, як би сказати, Крим. І саме студенти ми спонукали до того, щоб куратора, щоб туди поїхати. Ну, як сказати, першу чергу він відказувався. Ну, ми настояли. Як би сказати, нашим дружнім колективом. Ну, нас зробили з нас таку, якийсь сепаратистський клан. У туристичний похід вирушила група студентів 1-го, 2-го та 3-го курсів. Подорож здійснювали за маршрутом Судак-Перевал-Ангар, аби практично засвоїти навички. Ми не поїхали туди ні обворовувати Крим, нічого. Ми поїхали туди подивитися на природу, побути з природою на самоті. Ми нічого поганого там не зробили. Навіщо оцей весь кіпіш? Я цього не розумію взагалі. Якщо влада вважає, що вони прогавили вже Крим, то я вважаю, що Крим є Україною. І я повинна ходити на своїй рідній землі. В законі не сказано нічого такого, ми нічого не нарушили, ми нічого не зробили, якогось правонарушення. В Криму нас зустріли нормально, в Криму зі всіми ладили, ніхто про політику діла не говорив, не заводив, нічого такого страшного там немає. Жили, говорять студенти, у жовто-блакитних наметах, ходили у футболках рідного вишу. І винними себе не вважають, адже їхали не на чужину, а на свою українську територію. До слова, Служба безпеки України дозволу на виїзд студентів не давала, бо така процедура не передбачена законодавством. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Сумщина взяла участь у міжнародному дослідженні якості освіти PISA-2018. Про свої знання у різних галузях, а також вміння їх застосовувати, вирішили дізнатися понад 120 учнів з усієї області. Явка, говорять організатори, майже 100%. А мотивували учасників пілотного проєкту розіграшем цінних призів. Цього року в Україні вперше провели міжнародне дослідження PISA – програма тестування навичок та знань учнів з метою порівняння якості освіти 80 країн світу. На Сумщині участь у пілотному проєкті взяли 128 учнів 7 закладів освіти. Тестування проходило з 15 по 30 квітня на базі навчальних закладів. Явка у нас складає 99%. Отже, в принципі, ми витримали усі регламентні вимоги щодо проведення безпосередньо міжнародного нашого дослідження, бо проведення забезпечується на міжнародному цьому міжнародному колі 85%. Це є виконання участі, виконання самого дослідження. Явка учасників майже 100%. Для маловідомого як для педагогів, так і для учнів проєкту це надзвичайно високий показник, говорять освітяни.
Ми зробили все для того, щоб міжнародне оцінювання у нас пройшло. Були виділені і експерти, призначені були люди спеціальні, які відповідали за цю організацію, щоб були діти, вчасно прийшли. Ми працювали з батьками, щоб батьки дозволили взяти участь в цьому міжнародному опитуванні. Відповідально було доставити матеріали, зберігати їх і потім вивести ці вже результати для перевірки. Дослідження ПІЗА проводять кожні 3 роки, сортуючи завдання за окремими галузями. Цьогоріч це читацька грамотність, математика та природничі наукові дисципліни. Перевіряють саме 15-річних учнів, аби оцінити загальний рівень освітньої підготовки дітей, їх уміння застосовувати знання практично і вирішувати логічні задачі. Партнер у проведенні проєкту – Сумський державний університет. Керівництво вишу говорить, завжди готові експериментувати на користь освіти. Система ПІЗА, вона дуже важлива з точки зору порівняння систем освіти різних країн світу. Так? І вона вже проводиться в світі багато разів і суттєво впливає на якість, суттєво мотивує уряди країн, політиків країн, органи управління освітою країн на поліпшення. Бо коли в порівнянні, то я кажу, для чому я 105-й, а не хоча б 3-й. Так? І це дійсно мотивує. А щоб додатково змотивувати перевірити себе, для учасників провели розіграш призів. 3 дітей отримують у подарунок планшети. Цікаво, що фортуна посміхнулася 2 ученицям однієї школи Охтирки. Я в захваті, не знаю, що сказати. Справді, просто вдача. Було дуже цікаво. Завдання були справді цікаві. На логіку. Мені попалася природна хімічна дисципліна. Завдання були дуже цікаві. Давалися тексти чи діаграми, якісь таблиці. І після давалися якісь завдання, запитання. Це доволі цікаво та потрібне тестування, адже воно допоможе визначити, наскільки добре в нас розвинута шкільна програма, як учні засвоюють матеріал. 3-м власником призу став Дмитро Кручинін, студент педагогічного коледжу Глухівського університету імені Довженка. Щодо результатів тестування, вони будуть відомі лише у грудні 2019-го, після детального аналізу робіт усіх країн-учасників. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. При обласній адміністрації почав діяти новий склад спостережної комісії. Керівники установ виконання покарань, представники громадських організацій та активісти готуються приступити до роботи. Про результати діяльності інспекторів у попередні 3 роки – в нашому сюжеті. 3 роки при обласній державній адміністрації діяла спостережна комісія. Її головне завдання – громадський контроль за дотриманням прав і законних інтересів засуджених та осіб, звільнених від відбування покарання. Відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації номер 96-1 від 18 лютого цього року сплив термін дії Сумської обласної спостережної комісії та припинилися повноваження її членів. У зв'язку з цим, відповідно до пункту 12 положення про спостереження комісії, затвердженої постановою Кабінету міністрів України, у засобах масової інформації було розміщено відповідне оголошення про припинення повноважень комісії та формування її нового складу. На сьогодні вже затверджено нове розпорядження голови обласної державної адміністрації номер 269-1 від 4 травня цього року про утворення Сумської обласної спостережної комісії та затверджено її новий склад. Перш ніж представити нових спостерігачів від громади, пропонують заслухати звіт про роботу попереднього складу комісії. За інформацією начальника відділу взаємодії з правоохоронними органами, тільки в 2017 році було проведено 12 засідань, 9 разів виїжджали до установ виконання покарань. Приділялася основна увага дотриманню законних прав і свобод засуджених осіб, стан матеріально-побутового забезпечення осіб, взятих під варту, засуджених та співробітників установ, стан організації соціально-виховної та психологічної роботи в установах, стан медико-санітарного забезпечення. Крім цього, здійснювали роботу з попередження самогубств та особисто спілкувалися із засудженими, аби допомогти у відновленні документів, працевлаштуванні після відбування покарання, навчанні та лікуванні. Найбільше зусиль, говорить Віталій Тимошенко, зосередили на тому, аби відстояти Шосткінську виправну колонію номер 66. Але 14 травня заклад ліквідували. Голова обласної державної адміністрації Микола Васильович Клочко разом
з управління взаємодії з правоохоронним органом та оборонної роботи Сумської обласної держави. В межах компетенції неодноразово зверталися до адміністрації президента України, Північно-східного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань та пробації. Але Міністерством юстиції прийнято рішення по повну ліквідацію цієї установи. На сьогодні 243 співробітники втратили роботу. Лише 10 працівників перевели на роботу до інших закладів виконання покарань Сумщини. Проте, констатують члени комісії, минулоріч вперше була виділена субвенція на покращення матеріальної бази Сумського слідчого ізолятору та виправної колонії номер 116 по 500 тисяч кожному. За підтримку виправних закладів почесну грамоту отримав голова Сумського району Геннадій Дорошенко та ще 5 членів комісії, які активно проявили себе та увійшли до складу нової комісії. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Кольорові кульки в небо. У Хотіні Сумського району урочисто відкрили дитячий майданчик вартістю понад 100 тисяч гривень. Перша ігрова зона у селищі одразу полюбилася малюкам. Як святкували у громаді – дивіться далі. Яскраво вдягнена малеча, батьки та вихователі – всі в очікуванні особливої події – відкриття дитячого майданчика в Хотіні. Нарешті перерізання стрічки і перші настанови від господарів ігрової зони. Не псувати цей майданчик, берегти. Краще місце відпочинку нам у Хотіні не знайти. У небо летять білі голуби, як символ радісного, безтурботного дитинства. Малеча поспішає випробувати новенькі гірки і каруселі та спочатку пригощається солодощами, аби з подвійною енергією взятися до справи. Майданчик, який розташований у центрі, носитиме назву Веселковий. Не менш мелодійні назви вулиць – Соборна, Молодіжна та Вишнева. Ми дуже її чекали, щоб вона відкрилася. Тут дуже багато дітей буде. На нашій вулиці дуже багато веселих дітей. Гулять на цій площадці. А що тут найбільше подобається? Огурки. В садку ми жили весело, співали, танцювали і навіть не помітили, великими вже стали. Я вже тут 53 роки прожила на цій вулиці, наші красиві вишневі. Такої красоти в нас тут ніколи не було. Тут колись був настоящий мусорник. Ми дуже-дуже вдячні. Нашим дітям є куди вийти, куди покрасуватися. Даже і нам бросить сапачечку, лопату і теж в місті з внучатами сюди прийти, пообщатися. Усього на дитячий майданчик було витрачено більше 100 тисяч гривень. Половину з цих коштів надав депутат Сумської облради Володимир Поцелуєв. До мене звернулися мої виборці з Хотіні з проханням для діточок встановити дитячий майданчик. Це така позитивна праця, співпраця обласного корпусу депутатського та депутатів об'єднаної територіальної громади, коли ми можемо зібрати кошти і зробити для малечі щось таке приємне. Тому що діти – це дійсно наше майбутнє, а тут тільки в садочку більше 80 діточок. Співпраця з обласним депутатом Поцілуєм Володимиром Івановичем, вона почалася ще з тих часів, коли я працював сільським головою в Кінратівці. Сьогодні це перша ластівка в ОТГ. Подякувати всім, хто приймав цю участь, депутатам обласної ради, голові обласної ради Токареву Володимиру Миколайовичу за порозуміння, за співпрацю і результат позитивний. На цьому не зупинятимуться. У планах на наступний рік – нові проекти для громади. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. У п'ятірці кращих в Україні сумські щепкінці із лісовою піснею увійшли до фіналу Всеукраїнського фестивалю премії «Гра» в номінації «Краща драматична вистава». І з ким конкурували, знає Анна Світлична. Вдалим і продуктивним видався для щепкінців ювілейний 85-й театральний сезон. Його наймасштабнішою прем'єрою стала вистава за твором Лесі Українки «Лісова пісня». Далеко не в кожній виставі кожного театру одночасно на сцені оркестр і балет, і хор, живий звук, нема фонограми, і драматичні актори. Тобто ця синтетика дає, мабуть, потужність. Режисер-постановник «Лісової пісні» Роман Козак пригадує, братися за класику було страшно, відповідально водночас. Ставити пластику і рухи запросили столичного хореографа з театру Івана Франка Ольгу Сімьошкіну. Вона вже як метр з великим стажем, подивившись на молодого режисера,
звичайно, мала якийсь сумнів. Але ми, як то кажуть російською, дірзнули. І слава Богу, я думаю, що нам це вдалося. Всі роблять одне діло. Скільки в ньому сердець, 40 чоловік на сцені, скільки сердець, скільки тепла. Ну як воно може бути комусь байдужим? Байдужих і справді не знайшлося під час прем'єри і зараз серед титулованих членів журі нового всеукраїнського фестивалю премії «Гра». У мистецьких колах його називають театральним Оскаром. Здобути омріяну нагороду вирішили 70 театрів України. Сьогодні наш сумський театр імені Щепкіна є в об'єктивній п'ятірці найкращих вистав України. Дуже показово. Ну, якщо є в цій п'ятірці Національний театр Франка, що таке Київ? Київ має два великі університети, Київ має зовсім інші якісь там фінансові можливості. І тут же поруч якось там Сумський театр, Чернігівський театр. Тобто це приємно, це цікаво, це говорить про те, що ми в вірному рухаємось напрямку стратегічно, як керівництво, як директор, як головний режисер. Окрім Національного театру Франка, сумчанам складають компанію Закарпатський угорський театр, Чернігівський театр і Харківський театр «Ляльок». Все, що от ми досягли, ми не повторюємося. Ми йдемо далі, далі, далі. То, наприклад, якщо ми зробили виставу «Шинель», то друга «Шинель» вже нам не потрібна, щоб у нас відбувся інший мистецький виток. Як це все досягається? Невтомною працею наших митців. То от спочатку от ми поїхали в Миргород, це наш другий туди виїзд. Спочатку було 60 чоловік, другий раз поїхали – 600 чоловік. Тобто так про нас знають, так нас чекає глядач. Щойно щепкінці повернулися з Миргорода. Попереду Харків, Полтава, Херсон і Київ. Останню гастроль 85-го сезону планують здійснити до міста Лева та вже з новими планами увійти до сезону 86-го, аби знову радувати, дивувати та зачаровувати улюбленого глядача. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.